Це була мрія самого дитинства. Мрія, яку батьки не дуже одобрювали. Ну, так сказати, заробив, купив, добився свого. Так Роман розповідає про свій спортивний мотоцикл. Вже 3 роки хлопець катається. За цей час став членом клубу «Моторейсер з Полтава», одного з 4 в Україні, які об'єднують власників спортивних мотоциклів. Ці хлопці також представники клубу. Влад Моршна переконує, мотоцикл – безпечний транспорт. Головне – потурбуватися про себе. Почати потрібно з екіпіровки. Для цього ми використовуємо костюми. Взагалі вони бувають 2 типів. Є з'єднані, які спортсмени використовують, і звичайні, якби міські. Також спеціальна обув, перчатки, ну і звичайно шлем. Це саме основне і саме перше, що повинно бути на мотоциклісті. І вже далі все залежить від кожного учасника дорожнього руху окремо. Проблеми виникають тоді, коли люди порушують правила дорожнього руху. Не виключення, що порушують їх всі. Порушують водії транспортних засобів, автомобілів, порушують мотоциклісти, але зовсім трохи. Взагалі водії автомобілів просто не бачать зеркала заднього вида, не хочуть бачити, мало дивляться. З різних причин цього року на Полтавщині за участі мотоциклістів сталося 520 аварій, в яких понад 320 людей травмувалося і 43 загинуло. В Полтаві такі ДТП стаються в середньому раз на 2 тижні. Якщо вдалося вижити, травмовані потрапляють до нейрохірургії. Фахівці говорять, частіше швидка привозить скутеристів, оскільки ті частіше ігнорують правила дорожнього руху і в результаті потрапляють в аварії. Це вид травми, які пов'язані з ушкодженням декількох сегментів тіла. Це може бути грудна клітина, це може бути живіт, стегно, таз поламаний, плюс черепно-мозкова травма. Аби цього уникнути, патрульні радять перед виїздом перевірити справність своїх мотоциклів, особливо гальмівну та світлову системи. Плюс не варто відволікатися на інші фактори. Не спілкувалися по мобільному телефону, трималися 2 руками міцно за кермо. От. І, звичайно, не вживали спиртні напої. Безпека руху – це життя. З цим погоджується і Роман. Впевнений, на дорозі повинна бути повага. Все залежить від самої людини, як вона до того відноситься. Якщо вона відноситься до мотоциклістів нормально, то вона до всього буде лояльна. Якщо їй то не подобається, то завжди будуть якісь придирки, знайду до чого причепитися. Аби водії всього наявного транспорту на дорогах поводили себе адекватно, резюмує комбат Денис Сідан, патрульні постійно проводять профілактичні бесіди з нагадуванням правил дорожнього руху.